22 січня Україна відзначає день соборності на честь свята в Умані до підніжжя українського пророка Тараса Шевченка лягли квіти. Громадськість міста урочисто відзначила цей важливий в історії держави день. До заходів долучились керівники управлінь, установ закладів Умані. Молодь нагадаємо, що День Соборності відзначається з нагоди проголошення злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в 1919 році. Офіційним державним святом День Соборності України став тільки в 1999 році після підписання тодішнім президентом Леонідом Кучмою відповідного указу.